Этот, такой, много, много считают, что просто люди в Украине не понимают здесь, да, какой происходящий. Давай, если ты по-украински говоришь, давай отправлять сообщение по-украински, чтобы объяснить, что здесь происходящий. Я вам так скажу, співвітчизники, що тут робиться. Це саме натуральний геноцид. Нас питаються ваші президенти, Яценюки, там ці прем'єри, блін, ваша Верховна Рада питаються нас знищити. Але ми знаходимося на своїй землі, ми просто хотіли жити так, як ми хотіли, а не те, що нам нав'язують. Вони кричать, що у них Україна сама демократична страна чи країна. Це вже к нам. А вона ж зовсім демократична. Якщо вони не хочуть послухати, що чоловік каже, який живе і думає трошки інакше, блін, ніж вони. Вони хочуть, щоб всі робили так, як вони хочуть. Ми отут знаходимося. Це місце. Ну тут немає нікого із мирних, тут тільки воєнні. А чого вони по нашим містам, по нашим селам, блін, там, де люди, блін, прості люди, які нікого не чіпають, нікого не трогають. Вони просто зовсім далекі від той же політики. Чому по ним, блін, стріляють? Чого їх убивають? Чого руйнують міста і села? Чакай. Ну от, перемир'я, йде обстріл.